Відставку Зеленському в неділю 21 листопада в Києві пройшов марш гідності, приурочений восьмій річниці Євромайдана. Після закінчення акції колона з тисячі людей вирішила пройти до офісу президента. Однак під будівлею їх зустріли поліцейські. Правозахисники відмовилися пропускати учасників акції без детального огляду, що стало причиною сутичок. В результаті демонстранти почали вимагати відставку керівника офісу президента Андрія Єрмака. Якщо цього не відбудеться до 1 грудня, керівники акції анонсували новий марш, вимогою якого буде відставка президента. України Володимира Зеленського